Я думаю, що ми обов'язково скажемо це рішення. Ми вважаємо це рішення незаконним, необґрунтованим, тому що судом не враховані будь-які доводи, які надані були мною, як представником Харківської міської ради, щодо порушення інтересів територіальної громади міста Харкова, що стосується об'єкта комунальної власності. Судом не прийняв до уваги, що існує реальна загроза втрати комунального майна. Не враховані мої доводи щодо очевидності неправомірного розпорядження. І будемо обов'язково, ви самі були свідками того, що три чверті ухвали суду було посвячено відповідачам.